30 квітня на позачерговому засіданні Комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій дозволили відновити роботу агропромислових ринків на території Сміли з забезпеченням дотримання карантинних вимог. Відповідно до рішення регіональної комісії з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій, роботу смілянського ринку відсьогодні дозволено. Підприємці на ринку мають можливість працювати з дотриманням заходів безпеки. Проте сьогодні, 1 травня, Смілянський базар залишається зачиненим. Більшість підприємців, які торгують товаром, чи швидко псується, у п'ятницю 1 травня розмістилися за межами ринку. При цьому дехто з реалізаторів запевняє, що тут їм продавати товар навіть вигідніше, ніж в межах ринку, куди доступ людей обіцяють обмежити. Тут людей багато приходить. А туди будуть по 3 чоловіки впускати, якась бабка прийде, ковбаси буде вибирати, каже, я лучше піду в АТБ куплю, нічого не купує. От, а ми будемо стояти з розсадою тут. Чи не тут, а там. Будемо цілий день і десяток, як продасти, то й хорошо. От. Коли вільний доступ є, простіше. Звісно. Тут собі люди все підходять, взяли, пішли. Розстояння у нас 3 метри один од одного, як положено все. Шльоми ті чи щитки, все є. Окрім рослин, за базаром розгорнули торгівлю і свіжими овочами та навіть рибою. Чи готові перейти в межі ринки, якщо це? Скажуть, перейдемо. Звісно, перейдемо, як скажуть. Нам хорошо кругом. Продавці непродовольчих товарів, діяльність яких поки обмежена, продовжують терпіти збитки і просять, щоб влада почула і їх. Я приватний підприємець, я півтора місяця вже не роблю. Я плачу податки по-любому, я плачу. Людям я даю, яку не зволив, ніку, ні одну людину, в мене четверо. Податки я плачу. Нікого не виплачу, навіть якусь зарплату. Але мені вже це надають. Я вже не можу, я з дому не можу носити гроші. Всі. Мені що продавати що вже з дому? Квартиру продавати чи що? Скільки це буде продовжатися? Це все незаконно. У нас в Смілі хворих аж 5 людей, 3 медика. Ніхто не помер. Це все профанація. Скажіть, будь ласка, яким видом діяльності ви займаєтеся? Що страждає? У мене магазин одягу. Я завіз товар, так вийшло, що купу товару весняного. Сезон проходить, літом він вже не треба. Мені кажуть, люди, осінь його продаш, осінь ні, воно в мене тоненьке все, воно в мене все таке цікаве, на осінь треба товсте і темне. Я пролетів просто. В Черкасах повідкривали все. Магазини, базари. А я страдаю, я матеріально страдаю.